Вітаю у студії Львівського радіо. З вами, як звикло, у цій порі автор і ведуча Наталка Криничанка. І сьогодні у полі зору Львівського радіо екологічне виховання в межах міста на прикладі співпраці нашого регіонального ландшафтного парку Знесіння і учнів однієї з шкіл Львова, а саме 63-ї школи. І сьогодні у студії Олена Степанюк, магістрантка Львівського національного університету імені Івана Франка. Вітаю вас, Оленко. Директор школи номер 63 Віктор Степанюк. Пане Вікторе, вітаю вас. Само, дуже приємно. І нашого доброго друга, пана Олеся Завадовича, який сьогодні є заступником директора парку Знесіння. Вітаю вас, Олесю. Радий бути в рідній телесвіті. Дякую. Я думаю, що нам всім приємно, що ми вже всі разом на високому замку, недалеко від парку Знесіння, в такому гарному лоні природньому, особливо в такій гарній погоді. Те, що ми маємо, і цей парк, і дійсно зелені легені Львова у центрі міста, ми маємо цьому завдячувати багатьом людям, які до цього докладаються. І я, направду, пане Олесю, вам вдячна за те, що парк таки створений, і стільки років він функціонує, працює, і що найважливіше, він виконує основну функцію. Це не тільки екологія, а ще й місце, де мають можливість гуляти і мами з дітьми, і просто діти. І ви знаєте, коли говориться про високий замок, завжди згадується високий замок Станіслава Лема, де він дуже гарно описав, як він, будучи учнем нашої сьогодні 8-ї школи, утікав з уроків, чи не втікав, чи після уроків бігав на високий замок, він бігав на Кайзервальд, і, можливо, там уявляв нові свої твори, які потім він описав у своїх фантастичних романах. Тобто наш Кайзервальд надихає. Я думаю, що ви зі мною погоджуєтеся. Отже, звідки виникла ідея методологічно до цього підійти, щоби вже впливати на дітей професійно, з вашої точки зору, Олесю? Так, якщо можна, просто скажу дійсно про формальні початки. В 2015 році «Екологія, право, людина», наша львівська організація, їхня філія, і Національний екологічний центр України започаткували проект, суть якого була в тому, щоб учні шкіл, котрі є близько до зелених територій, могли ці території вивчити, описати, ну, в міру своїх знань, в міру активності педагогів. І властиво це перекинулося в довготривалий проєкт. Я підійшов до Віктора Кириловича. Він мене зустрів як один з небагатьох директорів, бо я облазив купу шкіл. І відгукнувся на цей проєкт. Таким чином ми почали працювати. Пане Вікторе, я думаю, що ви з паном Олесом знайомі давно, тому що школа, вона межує з парком. Можна сказати, що вона має таке щастя перебувати теж в лоні парку Знесіння. І ваші діти, скажіть, будь ласка, втікають зі школи часом, як Станіслав Лем? Не знаю, чи вони справді, якщо втікають, знаходяться в парку, але... Хотілося б. Але, направду, те, що вони інформацію мають про те, як функціонує парк, і що це справді зелені, така перлина Львова, то вони це описують в своїх роботах і виступають на семінарах. Я так думаю, звідки вони мають таку інформацію. Ось, наприклад, в цьому році, 10 класі, учні отримали таке завдання в рамках реалізації цього проєкту. Яка роль, скажімо, цього парку у покращенні навчально-виховному процесі? Оскільки я акцентував увагу на тому, що дуже багато уроків в школах країн Західної Європи проводять на природі. В деяких випадках це є 50%, 30%. І зрозуміло, що так націлює педагогічний колектив, щоб вони планували свої інтерактивні уроки, використовуючи такий рідкісний об'єкт для дослідження, як регіональний ландшафтний парк Знесіння. Але я хотів, власне, підтримати пана Олеся, наші зустрічі або нашу співпрацю, але відсилаю аж до 2010 року, коли ось наша школа підписувала угоду про співпрацю. Єдина була тоді школа, яка підписала угоду про співпрацю із Католицьким університетом імені Івана Павла ІІ у міста Любліні. Ми там підписали угоду про співпрацю з початковою школою 38-ю. І, власне, тоді вже я привіз з собою угоду, бо я різні угоди мав. Підтримкою консуляту нашого у Любліні і професорського складу Католицького університету нам вдалося підписати тристоронню угоду про співпрацю. І коли до нас на Євро-2012 приїхали учні із польських шкіл, ми їх тут прийняли, то ми мали можливість мати таку базу для такого літнього табору, для літнього оздоровлення, ось на базі парку Знесіння. І пан Олесь тоді був директором того парку, і сам Бог велів йому реалізовувати, ну, ті ідеї, які він продукував, а звичайно, що ми підтримували. Правда, вже в цьому році, в 2018 році, ми нещодавно, ось минулого тижня, мали такий
випереджувальний семінар або настановчий семінар на літо. І, власне, хотіли би залучити і інші школи. І серед тих шкіл, які близько парку з насіння, таку гарну ідею то підтримали. Це є дирекція школи «Провесінь», де директор пан Юрко Бадунь, і школа номер 71, де директор пан Ромко Гривнак. І, власне, от навколо оцих проблем ми хотіли б і сьогодні, власне, вести розмову. А скажіть, будь ласка, це школи, які близько вулиці Личаківської, так? Але, мабуть, там того боку, де межує з парком, ще з Замарстинівською, там такий промисловий район, там теж є школи, так? Ті школи відгукуються? Ну, так. Навіть то вже інший Шевченківський район, скажімо, але ми хотіли б залучати ще інші школи. І, власне, під то, можливо, навіть і писати якісь проекти такого міжнародного штибу, щоб можна було якийсь грант виграти. Ще скажіть, от як технічно це відбувається? Одна справа, що ви добре з панем Олесем знайомі, пан Олес знайомий зі школами, він є авторитет, він може прийти, випити кави, все поговорити, і всі ми любимо наших дітей, і всі працюємо на одне, на щастя, здоров'я і розвиток, так? Але як це відбувається в кабінетах чиновників? Ви кажете, що діти беруть участь в якихось програмах. Тобто, це довга дорога, чи це теж є співпраця, що от все сприймається у управління освіти, мабуть, міське? Ці ідеї, як вони доходять до тих же шкіл? Може, школи хочуть, але от не знають, як. Маємо підтримку і розуміння і з боку дирекції, сучасної дирекції парку з насіння. Оскільки в семінарі ось паном Олесом і менеджер з освітньої роботи, і директор брала участь, і виступали з цікавими пропозиціями. Це є по-перше. Однак цей проект ще має таку і практично реалізаційну напрямок, оскільки ми хотіли, щоб учні мали можливість після вивчення якихось питань, навіть фундаментальних, коли наступ іде, скажімо, на парк, коли йдуть судові процеси, коли, можливо, землі можуть забирати, коли йде самовільна забудова, коли промислова зона і наступає на парк, і про це пишуть сьогодні всі газети і різних засобів масової інформації. Але цього недостатньо. Треба щодня реагувати на будь-які такі дії. І ми хотіли, щоб учні знали, а як звернутися. І до кого можна звернутися? До органів місцевого самоврядування, до органів державної влади, щоб захистити наш парк. А як думаєте, мені здається, що якщо б дітки вийшли, всі разом взялись за руки, напевно, що ми б зупинили всі оці наміри погані стосовно парку. Тому що таки мають зупинитися і зрозуміти, що знищувати парк не можна. Ну так. Пане Олесю, як цей проект почав діяти, який був його перший етап, так? І на якому етапі ми зараз перебуваємо? Тобто я вже разом з вами, но... Я тут скористаюся футбольним прийомом, зроблю пас в сторону пана Віктора, бо все-таки школа доклалася до цього проекту, і вони його розвинули. Для мене він був просто способом прикладної реалізації того тестування, чи парк є доброю живою школою, зеленою школою. І для мене цей проект важливий, як для парку, так я маю на увазі, не для особисто для мене. В тому, що якщо він нам вдасться, то в мене таке враження, ілюзія, можливо, а може, дай Бог, ні, що діти, які трошки зрозуміють ближче природу, ким би вони потім не працювали, їхня рука, навіть якщо це буде рука чиновника, не підпише легко забудови зеленої зони, тобто їх щось стримає. А коли їм про це ніхто нічого не дає поняття, тільки нудно читає терміни, то тоді, звичайно, маємо результат такий, як сьогодні. А деталі проекту так, він би мав бути прикладною точкою, першим таким пробним практичним елементом цієї роботи, яка би нам дала в руки методику роботи з учнями. Може, вона потім і буде прийнята, затверджена. Побачимо. Ви знаєте, оцих 312 гектарів, які, власне, площа парку з насіння, мало про що говорить, тому що мені видається, що парк з насіння має єдино такий статус, що має освітнє середовище, яке можна успішно використовувати для студентів, для учнів, для шкіл. І це рекреаційна зона. І ми, власне, коли говорили про напрямки і говорили напрямки досліджень, то ми там передбачали це і історичний напрямок, і географічний, і біологічний, і екологічні напрямки. Могли би розширити інші. Ну, наприклад, ми хотіли би торкнутися питання геології, оскільки в цьому парку знаходиться озеро. Певного періоду це було дно моря, і там можна дослідити цікаві речі. Тут можна розкривати туристичні стежки. Я хочу, щоб парк зажив тої слави, як він був за цісаря, і він називався Кайзервальд, і це було серце Львова. І це було не тільки серце і легені Львова. Ще називали цісарський ліс. Може бути і так. Прошу сказати, що це був за семінар, де і хто був його учасником?
Ну, семінар проводився на базі школи 63-ї, і учасниками того семінару були три школи. Власне, 63-я школа, це школа Провесіні, 71-ша школа. Були представники і учительського колективу, і діти, які будуть брати участь у тому проєкті, і, власне, брали участь в тому семінарі. Ми з задоволенням з паном Олесем відвідували декілька разів географічний факультет і мали зустрічі з деканом Володимиром Біланюком і викладачами географічного факультету. І вони дали можливість нам опрацювати методичну літературу. І, власне, навколо цих питань нам потрібно ще мати якесь було наукове підґрунтя. Тому ми до цього залучили і магістрів, і студентів, і викладачів географічного факультету. Ось, і мені дуже приємно, що свою магістерську роботу, власне, обрала моя донька Олена, як вчиться на магістратурі 5-го курсу географічного факультету. І, власне, хотілося б, щоб вона реалізувала з молодими силами, як молоде студентство, ну, скажімо, допомогла цьому проєкті. Ви знаєте, я дивлюсь на Оленку, і вона мені виявляє, знаєте, такою мавкою знесіння того цісарського лісу, і, можливо. Оленко, що вас надихнуло, крім того, що батьківська порада, але що особисто, як ваше серце відгукнулось на те, що саме треба це робити? Ну, насправді, дослідження там території парку Знесіння починалися ще там з курсу першого, це було моєю основною темою. Надихнули, напевно, навчальні практики, які в нас проводилися влітку, надихнули ті проблеми основні гострі, які знаходяться на території парку, які доцільно би було вирішувати. Надихнуло все-таки якесь порівняння з прикладами закордонних таких територій, зелених перлин, міст. Зрозуміло, що все-таки ми нічим не гірші. Тобто в нас всі є можливості, всі ресурси, просто потрібно це якось практично використовувати. І в цьому проєкті беру активну участь в плані розробки якогось практичного саме застосування, адже моя тема звучить все-таки використання навчального потенціалу території парку Знесіння, апробування його до навчальної шкільної програми. Здається, що доцільним все-таки дітям не лише теорію подавати, а якісь практичні матеріали в плані розробки різних статей, розробки проведення навчальних екскурсій, розробки різних мультимедійних, інформаційних зустрічей. Тобто все-таки, щоб діти були залучені до якоїсь такої проєктної роботи, що дасть їм змогу навчати один одного, навчати себе і практично застосовувати ці знання. Оленко, скажіть, будь ласка, а на практиці ви вже з дітьми спілкувалися, впроваджували свої думки, і чи є от відгук, чи діти щось підказують, можливо, на щось надихають, щось ви собі виправляєте в програмі? Так, насправді я спілкувалася з декількома групами дітей. Скажу, що є новітні ідеї, є очі, які горять. Тобто потрібно просто якось правильно скерувати в те русло, яке необхідно, і надати точні інструменти, щоб змогли дослідження проводити діти. Адже насправді якоїсь методичної бази, такої розробленої спеціально під шкільні програми, якби наразі немає. Діти креативні. В плані Знесіння це є саме доцільно робити, оскільки це такий куточок зелений, який є поруч. Тобто вони можуть і навчальні екскурсії проводити, і застосовувати не тільки на уроках географії ці знання, а й на уроках біології, хімії, фізики, тобто в різних напрямках проводити дослідження. І мати якийсь практичний досвід звітом. Я то доповню Оленку. Так. Ось мої учні в 10 класах, зараз вони перейшли в 11 клас, дуже цікаві творчі роботи написали. Ось, наприклад, Ахмат Яна написала, що я би ввела, говорить вона, у школі такий предмет навчальний, який би називався «Милування природою». Неймовірна дитина. Так. А, наприклад, Рапак Яна, яка живе близько цього парку, ну, пише, що я майже щодня гуляю з песиком в цьому парку. І для мене екологія не байдуже для мого здоров'я, для моєї сім'ї, бо моя сім'я прогулюється. Але разом з тим, каже, я би хотіла би написати такий творчу роботу, яка би і називає парк Знесіння як легені Львова. Бо ми назвали, власне, так якийсь таким об'ємним наш проект, називається, що регіональний ландшафтний парк Знесіння як перлина Львова. А вона доповнила ще легені Львова. Тобто має екологічну спрямованість такі. Є дуже цікаві дослідження і історичні, де Весорук Роман дослідив історію і презентацію зробив минулого року дуже гарну на тему історія Кайзервальду. Головне завдання, щоб нашу сьогодні програму і передачу почули директори і учителі географії, біології, історії, екології –
інших шкіл. І батьки. І батьки долучалися до нашої роботи. Тому що якщо діти і батьки цього захочуть, то вони обов'язково долучаться. І прошу ще сказати, на якому етапі сьогодні цей проект? Він ж не тільки на дослідженні, на конференції, на семінарі. Вже є відгуки, ми чуємо, що діти вже відгукуються. Але от зараз вже пора канікул. Що зараз буде відбуватися у парку? Чи, можливо, ще хтось може долучатися до вас? Олена. Так, насправді, в межах проекту, тобто розроблені певні позиції, з чого починати і взагалі куди рухатись. Тобто є мета – це інвентаризація парку знесіння, здійснення лабораторних досліджень, здійснення досліджень в польових умовах. Тобто вони будуть більш приурочені до тих навчальних шкільних програм і спрощені під ті навчальні шкільні програми, які є на сьогодні. Насправді, що охоплювати буде – це вивчення стану рельєфу, ґрунту, водойми, ще так само туристичних стежок, розробки якихось цікавих нових маршрутів та вивчення стану засміченості території, оскільки знаємо, що на сьогодні це одна з глобальних проблем парку знесіння. І на сьогоднішній день розроблені методичні матеріали, з якими діти з участю керівників зможуть приступити до якихось практичних застосувань цього всього, позбирати якісь основні інформаційні дані, розробити цікаві ідеї і досліджувати цю територію, і пізніше складати звіт і, можливо, виступати на різних конференціях, презентаціях, тобто десь презентувати цей матеріал, поширювати його серед. Це реальна допомога парку. Це, можливо, та реальна допомога дирекції парку, яка може на базі тих досліджень і планувати наступні кроки, і розвивати парк, і знати, що робити далі. Так, пане Олесю, як ви бачите далі застосування роботи дітей? Так, їм пропонується, поки що в планах, навіть імітувати роботу дирекції парку. Чудово. При допомозі, при супроводі дорослих. Надіюся, що все повинно спрацювати, і дуже цікаво буде, ну, обидвом сторонам, і адміністрації, і самим дітям. Бо скажу вам, що за роки роботи в парку складається таке ж сам враження, що тривалість його існування, скільки він ще може і мав би жити, обернена пропорційна до дозрівання свідомості нашого соціуму львівського. Як соціум буде думати надто довго дозрівати парк, життя його під загрозою. Я думаю, що все буде добре, тому що Франц Йосиф теж над нами є. Та я хотів би доповнити. Я маю таку вимогу до співпраці із співбесідниками, із тими учасниками проєкту. Як я бачу, що є зустрічні кроки, яке сприяння, і от я бачу і пан Олесь, як заступник директора з науково-методичної роботи, і дирекція парку, є зустрічні кроки, ми йдемо на зустріч і виносимо нові ідеї якісь. Я думаю, що через півроку ми, думаємо, його ще удосконалимо, щоб можна було залучати інших. І нагадаю, що сьогодні ми говоримо про дуже цікаву ініціативу регіонального ландшафтного парку знесіння. Це співпрацю з школами і використання території парку для освітніх програм. Але я ще хочу вас запитати про напрямки більш точніше, тому що маємо, направду, унікальний парк поряд. Ми знаємо, що саме з цього парку розпочинався Львів. Ми практично, це говорять усі історики, що це не тільки природні явища, це не тільки зелені легені, так, на щастя, ми їх маємо. Але це ще є серце Львова, з якого Львів розпочинався. Чи залучаються, окрім географів, ще й історики, ще, можливо, літераторів, і, можливо, хтось пише поезії в парку, можливо, якісь театральні таланти розвиваються. Скажіть, як на вашу думку, і що вже заплановано? Пан Віктор Степанюк. Ми, скажімо, взяли такі чотири основні напрямки досліджень – географічний, історичний, екологічний, туристичний, біологічний. Але, власне, коли проводили цей методичний семінар, то ми акцентували увагу на тому, що можуть інші аспекти, те, що ви правильно говорите, і долучати тут і вірші краще пишуться, звичайно, на природі, ніж в закритому приміщенні. І ви знаєте, в коханні зізнаються люди саме на парку знесіння. Я знаю таких людей відомих у світі, які мені зізнаються, що а ти знаєш, що я, наприклад, просив руки і серце своєї дружини, каже, на Казірвальді. Ну, хлопчики і дівчатка під час проведення таких екскурсій чи якихось екологічних акцій зовсім інакші, ніж це на уроках. Це правда. Тобто природа справді милує їх і облагороджує. Облагороджує, так. Так, особливо цісарський ліс. Ми хотіли б сказати, що ще одну такі напрямки. Чому не робити такий скансен естетичний, скажімо, бо художньо-естетичний, малювати картини? Чи ми бачимо на нашому вернісажі картини намальовані парку знесіння? Ні, не бачив. Ні однієї. Навіть у нас в кабінеті учительській є картина, і зображена там церква Покрови. Подарував нам випускники, 50 років тому закінчували школу.
і виявляється художник Ковриги. На довгий час десь була в якихось запасниках, і коли ця церква, яка є, ну, як покровителем нашої школи, ось, і от парох отець Андрій багато сприяє нам для з ким духовного такого збагачення, то ось така картина, ну, просто заходиш в вчительську і дивишся на ту картину, вже тобі вона краще стає. Свій час, я думаю, що і ті картини, які будуть намальовані майбутніми учнями, так само будуть на коридорах і в кабінетах шкільних, і це буде облагороджувати. Це теж в проєкті, так? Пане Олесе, але все ж таки додайте історичну складову. Нагадайте, так, що ми маємо в парку Знесіння? Буквально тільки ще такий місточок до сказаного паном Віктором, що ми колись давніше мали з Львівською національною академією мистецтв добрі контакти, і, власне, пленерні практики вже давніше відбувалися. Потім та традиція чомусь якось десь втікла нам з рук. А цього року на початку, по лютий місяць включно, була виставка студентів, робіт також від Національної академії мистецтв, а тепер влітку ми очікуємо від коледжу імені Івана Труша дітей. Що є в парку? Ну, ми маємо зараз 7 археологічних об'єктів різної дати різного періоду. Тобто це і 10-й, 9-й століття передхристиянський, буквально період, це і ще бронзового віку є знахідки, які чекають на своє детальне вивчення. Так само, що стосується пам'яток архітектури, ми маємо 2 монастирі, 3 церкви безпосередньо і на території парку, і поруч там є ще, додається, інші функції. Ми маємо місця історичних подій, скажімо, там, де були стрілецькі бої, де стояли табором війська Богдана Хмельницького, звідки Кривоніс штурмував Високий замок в той час, коли там єдиний раз він його там здобув як військовий талант. Тобто вивчення там є дуже багато, а зараз ще локальні громади проєкт завершився в минулому році, де бібліотека на старому вулиці Старознесенській має дуже гарну експозицію «Історія Знесіння, старого Знесіння в людях». До цієї фотографії сімей, як вони жили, як вони виглядали, як одягалися. Ну і хочеться вже, оскільки партнерство розширюється завдяки пану Віктору, хочеться згадати про ініціативу дуже гарну 71-ї школи, яка за ініціативи їхньої вчительки зробила проєкт, пройшовшись повністю Старознесенською і описавши цікаві будинки, місця і людей. І якщо можна про друзів проєкту, волонтерів проєкту і, можливо, про тих людей, які здійснюють науковий супровід, і хто є координатором, можливо, тих напрямків. Назвіть людей. Волонтери ми бачимо, це студенти географічного, можливо, геологічного, можливо, історичного факультету, географічного, які в нас будуть проходити практику і будуть проходити практику літню, власне, на базі парку Знесіння. Тому ми виходимо з ініціативою до деканів факультетів, щоб вони, власне, коли би спрямовувати своїх студентів на практику, а кожного року є ці студенти 4-го, 5-го курсу, щоб вони націлювали на таких студентів, які будуть займатися. Як Олена займається таким проєктом, і це воно корисно, тому що молода людина має займатися тим, чим їй цікаво. Тоді це й глибший проєкт. Ще й бачити свій результат, так, коли це поблизу дому, і ти робиш стосовно наукового супроводу, то я хотів би бачити, щоб викладачі не були такими в університету чи яких інших вузів заскорузлими, а насправді відірвалися від своїх сухих лекцій, а були практично мали застосування і реально допомагали. Оскільки от пан Олесь, я знаю, цілу зиму шукав матеріали методичні, на кінець ми їх опрацювали, зробили. Але дуже важливо, що цей проект не вдасться, якщо не будуть талановиті і обдаровані учителі. І ми маємо в школі таких учителів, які є координаторами проекту. Це є вчителі географії нашої школи, це Наталя Базюк, Орися Шуберт, Олена Кошнір, це вчителі біології Віра Зонтікова, Галина Гудима, вчителі історії Ігор Дмитрів, Лідія Тарнавська, вчитель географії 71-ї школи Ольга Павлюк, вчитель біології школи Садок Провесінь Катерина Личак. Я сподіваюся, що сьогодні мене чують учителі школи, яку я очолюю, а завтра я роблю звіт директора школи перед громадськістю і педагогічним колективом. І я думаю, завтра після звіту будуть долучатися інші вчителі до того проєкту. Ви знаєте, мабуть, сьогодні ви вже зробили репетицію в ефірі Львівського радіо, і такий вже майже звіт розпочали. Я думаю, всі би такі звіти робили директори, як наш сьогоднішній гість пан Віктор Степанюк, директор середньої школи номер 63 міста Львова. Пане Олесю, але можете додати когось з науковців, з ким ви вже давно працюєте, або хто долучився зараз? Наш супровід нашої теми парку так склалося, що я вперше зайшов, коли мова йшла про межі парку, про його подачу. Я зупинився
навчався на географічному факультеті, бо саме картографічна інтерпретація та якоїсь території дає хорошу насичену інформацію. І там я познайомився з старшим викладачем кафедри геоморфології паном Юрієм Зіньком. Я просто згадую його, тому що фактично він став там моїм символічно вчителем. Перший день, як я появився, він на мене скептично глянув, мовляв, що я тут шукаю, технік, політехнік. А потім зрозумів, і нам дуже гарно до сьогодні працюється. Він просто сьогодні, я його теж хотів запросити, але він не дряжені. Наступні програми ми обов'язково запросимо пана Юрія. Так, і ми з радістю на такі ефіри прийдемо, бо вони потрібні. Так, і питання до всіх. Чого ви очікуєте від цього проекту? Пане Олесю, мікрофон у вас, то кажіть. Я очікую, що він зможе започаткувати, оскільки це мені найближча тема, запровадження курсу заповідної справи на шкільному рівні. Тому що такий курс читають в вищій школі, а повинні про нього мати поняття, для чого заповідаємо. Вивчаємо, бо стає цікаво. Раз цікаво, треба це зберегти, треба. І тоді отакий місточок, може він спрацює. Спрацює, тому що це питання не обговорюється, треба просто методично працювати. Пане Вікторе, чого ви очікуєте як директор школи? Я скажу просто істину. Коли учням цікаво? Їм цікаво тоді, коли є звичайний урок, але дуже кваліфікований вчитель. Вони його обожнюють. Них авторитет вже не батьки, а вчитель. Але сьогодні цього замало. Тому що участь у проєкті – це інноваційна форма роботи. Тому через такі форми роботи учням має бути цікаво. До 17 років учню має бути цікаво в школі. І то головна мета нашого проєкту. Так, і Оленко, ваше коротко. Так, я сподіваюся, що все-таки цей проект дасть не лише якісь там знання з різних предметів, якийсь практичний досвід, а й виховний аспект. Щоб діти щось засвоїли, все допомогло їм якийсь екологічний світогляд, екологічну культуру сформувати. І я тільки нагадаю для усіх нас, що сьогодні ми говорили в ефірі Львівського радіо у програмі «У полі зору» про екологічне виховання в межах міста, на прикладі співпраці регіонального ландшафтного парку Знесіння та учнів різних шкіл. У студії були гості Олена Степанюк, магістрантка Львівського національного університету імені Івана Франка. Дякую вам, Оленко. Дякую вам. Пан Олесь Заводович, заступник директора парку Знесіння. Дякую, пане Олесю. Дякую, і директор школи номер 63 Віктор Степанюк. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка.